Рік, що минає, він був непростий для нашої держави і для наших хмельничан, тому що продовжувалася і продовжиться далі неоголошена війна на Сході. Хмельничани, які захищають рубежі нашої країни, на жаль, не всі повертаються з бойових дій, але ми громадою міста, як можемо, їх і підтримуємо. Крім того, цей рік був високосний. В високосному році також не просто живеться і нашим хмельничанам, але міська влада все, що могла, то все робила для того місця, щоб все-таки місто розвивалося, а місто в цьому році в місті немало було чого зроблено позитивного для наших хмельничан. Це і нові дороги, це і будівництво нового дитячого садочка, це і впровадження енергоефективних заходів, ну і в цілому та політика, яку проводив міський голова в цьому році, вона досить позитивно оцінена нашими хмельничанами. Вступаючи в рік новий 2017, я хочу побажати всім нам, в першу чергу, миру, злагоди, терпіння і, звичайно, успіхів кожній хмельницькій родині, щоб у 2017 році всіх був достаток, щоб люди мали роботу, щоб за роботу отримали достойну заробітну плату, щоб наше місто ще було більш красивішим, щоб воно в ньому комфортно жилося всім хмельничанам. А ми, як представники міської влади, все будемо робити для того, щоб місто Хмельницький було в 2017 році більш ще успішним. Вступаючи новий 2017 рік, рік Червоного Півдня, як народі кажуть, хочу побажати всім хмельничанам в першу чергу миру, здоров'я, щастя, добробуту, успіхи в всіх справах, те, що задумали, щоб воно здійснилося. А міська влада буде все робити для того, щоб все-таки хмельничанам комфортніше жилося в 2017 році, щоб ці тарифи не зростали, щоб 2017 рік для кожного з нас був більш успішним. Я вірю в те, що в Україні закінчиться негаразди, що наступить стабільність, і як і Україна, так і місто Хмельницьке буде успішно розвиватись. З Новим роком та з різдвяними святами, шановні хмельничани!